Кримському мосту лишилося кілька місяців, і на Банковій, і в Міноборони вже буквально на пальцях пояснюють російським військовим їх тимчасовій групі підтримки в Криму. Вам час тікати, поки ще є чим. Що говорять в розвідці про кінець літа та початок осені на фронті? Скільки систем «Хаймарс» могли втратити ЗСУ і скільки втратили загарбники від початку вторгнення, якщо йдеться винятково про елітні підрозділи ворога? До слова, сьогодні ЗСУ встановили нову позначку вже у понад 44 тисячі хороших русських. Докладніше дивіться хроніку подій 175-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Кримський міст не доживе до зими. В інтерв'ю британському виданню The Guardian радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що Керченська переправа – ніщо інше, ніж просто незаконна забудова. І саме нею ворог перекидає до Криму живу силу та техніку. Тож цей об'єкт також підпадає під примусову демілітаризацію. А якщо згадати останню серію вибухів на військових російських об'єктах у Криму, то таких інцидентів у найближчі 2-3 місяці буде ставати дедалі більше. Про загострення на фронті говорять і українські розвідники. Найближчим часом, звичайно, будуть дуже гострі події на всьому фронті. І мова не лише про прив'язку до якихось дат. Зараз багато говорять про День Незалежності, хоча, безумовно, цей фактор треба враховувати. Але Головне управління розвідки давно повідомляло і говорило про те, що серпень і вересень будуть надзвичайно важливими місяцями і періодами для подальшого розвитку бойових дій на всьому фронті. Зокрема, і завдяки допомозі зі США. Адже в останньому військовому пакеті ЗСУ чекають нові снаряди до «Хаймарсів», а також протирадіолокаційні ракети. Міністр оборони Олексій Резніков зауважив в інтерв'ю «Голосу Америки». Україна має погоджену зі США позицію щодо деокупації Криму. Тож росіянам і їхнім військовим варто чекати нових хлопків на кримських базах та складах. А ще міністр спростував заяви російської пропаганди. Наголосив, жодної західної ракетної далекобійної системи окупантам не вдалося знищити. Абсолютно відповідально можу сказати, жодного «Хаймерсу» не втрачено. Тому коли ви читаєте в російських СМІ або медіа, або соцмережах, що солдат Іванов з Калашніковим увірвався і побачив вантажівку, в якій він знищив автоматом Калашникова за одночасно 12 «Хаймерсів», можете просто посміятися і покрутити отак, от робити, сказати, ну, така в них система пропаганди. Це дурня. Росія стратегічно програла Україні. Ані контролю над владою, ані захоплення більшості територій не сталося і вже не станеться. Але війна з ворогом – це марафон, а не спринт. І щомісяця Міноборони витрачає на захист держави стільки, скільки раніше витрачало за рік. Резніков також говорив, що Україну влаштує лише один варіант перемоги – це вихід на кордони України станом на 91-й рік. Тож усі окуповані території мають бути звільнені і жодного заморожування війни не буде. Охолодження ситуації з точки зору бойових зіткнень можливе. Замороження, то, що люди хочуть називати конфліктом, я не бачу, тому що це не є конфлікт. Це є війна. Це відкрита війна двох регулярних армій, причому одна армія вторглася на територію свого сусіда без жодного легітимного пояснення і взагалі права на це. Тому це війна на виживання. Ми будемо захищати себе для того, щоб вижити. І наше виживання залежить від російських втрат. Нині військо ворога позбулося третини своєї найкращої частини, розповів міністр. Це військові, на підготовку яких витратили до 15 років. Йдеться про морпіхів, спецпризначенців та інших елітних підрозділів. Втрати ворог і до 1000 пілотів, які мали значний досвід і могли виконувати складні бойові завдання. Утім, Росія має чималий запас і людей, і техніки. Але техніка вже глибоко пенсійного віку. А до 135 тисяч окупантів, які досі загрожують нам. Це коктейлі з найманців, примусово мобілізованих, розгвардійців та кадрових військових. І в цьому коктейлі, вочевидь, відсутня значна частина гарантовано хороших русських. Кількість ліквідованих окупантів вже сягнула позначки 44 тисячі. За минулу
минулу добу на смітник військової історії рушили ще 200. Також знищено 6 російських танків та 10 бойових броньованих машин. Згоріли ще 4 артилерійські системи ворога. Загарбники залишилися ще без 5 одиниць автомобільної техніки та одиниці спецтехніки. Підбито ще 2 ворожі безпілотники. Вот все, что осталось от нашей хаты. А вон вдалеке все, что осталось от связистов. Окупація українських територій небезпечна для вашого здоров'я і загрожує неминучою смертю. У мережі з'явилося відео наслідків ударів ЗСУ по техніці та казармам російських загарбників поблизу Каховської ГЕС, що на Херсонщині. Самі ж окупанти заявляють, що внаслідок точкового удару під цілковиту демілітаризацію потрапили щонайменше 12 окупантів, ще 10 були поранені. В українському мілітарному центрі зазначають, на відео можна побачити і кутові відбивачі. Росіяни щиро вірять, що завдяки ним системи наведення українських ракет не побачать справжнє переміщення ворожої бронетехніки. Били как будто четко по нам. Ми б'ємо по військових базах, а Росія по базах відпочинку. Ворог крилатими ракетами поцілив курортну частину Одеської області. У Білгород-Дністровському районі поранено 4 цивільних. Пошкоджено зо 30 приватних будинків та рекреаційну зону. В прокуратурі наголошують, будь-які військові об'єкти на цій території відсутні. А на Донеччині і надалі закликають містян до евакуації. Ніхто не може гарантувати безпеку під час постійних російських атак. У Дружківці одним влучанням ворог зруйнував одразу 10 приватних будинків. На щастя, минулося без жертв. Гараж разбит, машина разбита, дом разбит. Ну, а об этом... За минулу добу на Донеччині загинуло 2 цивільних, ще 7 були поранені. Під вогнем населені пункти і у прифронтовій зоні, і у відносному тилу. Постійні розриви чути і у Сіверську, що в Бахмутському районі. Ось. Це 152-й калібр, 152 калібр. гаубиця. Гаубиця. Гаубиця 152 калібру. Це десь, напевно, з боку, зі сходу, зі сторони НПЗ. Десь звідти. Це приблизно 7-10 кілометрів від звідси. Думаю, так. Серед небагатьох мешканців, що досі залишаються у містечку, є і ті, хто дітьми застав Другу світову. Ці жителі не чекають швидкої перемоги, але кажуть про тих, хто залишиться після них. Що та була тяжола, що ця тяжола, звісно. Це ж війна, люди вмирають, люди вбивають. Жалко дітей, солдатів жалко. Покоління погибає, покоління. Ми то вже одійдемо, нам вже все одно. А дітки. Олексій Пасак, 5 канал.